факультету фізики плазми. Він представник України в Євратомі і, значить, відповідно, відповідає за наші кроки в галузі термоядерної енергетики. Він завідувач кафедри в Харківському університеті і ще й викладає там у нас. Ну, не там, а тут у нас. От. А Дмитро Геннадійович також професор, доктор, значить, професор в тому відношенні, що минулого навчального року викладав утримання плазми у нас на факультеті, там лауреат державної премії України в галузі науки. Я не на премію махав, я про те, що це все можна казати, але це нічого не змінює. Він фахівець в галузі, про яку сьогодні йдеться, і теж братиме участь в нашому заході. Десь в якийсь момент наша модератор Юля Волкова, аспірантка університету, а науковий керівник якраз от Дмитро Геннадійович, вона зробить фотографію, але просто вона, що таке зробить фотографію? Вона проситиме вас, аби ви всі увімкнули, от тут внизу є така лінієчка, там є відео, старт відео, значить, ви включите старт відео, і буде видно ваші обличчя, і відповідно Юля зробить скріншот, який потім там якось буде об'єднаний і десь так само буде виставлений. Якщо, тим не менш, щось таке відбувається і вам дуже потрібно щось сказати, то тут внизу так само є кнопочка чат, ви можете натиснути і щось таке написати, Юля прочитає. Я не кажу, що я прочитаю, ну я теж може прочитаю, але Юля точно прочитає і якось на це відреагує. Ну так чи інакше я всіх представив і, значить, першого прошу Ігоря Євгенійовича сказати якесь, щось приємне нам сказати, вступне слово. Добре, дякую, Ігор Олександрович, доброго здоров'я всім. Мова буде йти, як вже сказав професор Гірка, про керований термоядерний синтез. І чому саме в міжнародному такому форматі це все відбувається? Тому що Україна в 17-му році долучилась до програми, європейської програми з термоядерних досліджень. Зараз я зашарю свій екран. Добре. І я про це і буду зараз казати. Тобто, і ця міжнародна співпраця, вона пов'язана з тим, що Європа зараз будує, не тільки Європа, а вся спільнота світова будує міжнародний експериментальний термоядерний реактор. Ви бачите зараз сучасний стан будівництва на цьому слайді. І цей ІТЕР, міжнародний експериментальний реактор термоядерний, він фактично має на мету відтворити те, що відбувається в нашому Сонці, тобто черпати енергію з термоядерних реакцій. Ця енергія розглядається зараз як енергія майбутнього, тобто опанування очікується десь у середині цього століття, але це така відповідальна задача, що вже зараз потребує підготовки фахівців на всіх рівнях. Тому Європа і проводить цей Teacher's Day на цю тему, бо це надзвичайно амбіційна мета. І як ви розумієте, що одна якась країна не може це зробити, тому це робить консорціум, в який входить Європейський Союз, Китай, Індія, Корея, Японія, Російська Федерація і Сполучені Штати Америки. Україна також залучена, але зараз через програму Євратома. Оця картинка відображає будівництво в Кадараші – це місто, яке десь поблизу Марселя, Ніци і Монако. Це все теж підкреслює той факт, що проєкт ІТЕР відповідає таким вимогам безпеки, що на відміну, наприклад, від атомних станцій, будь-яка аварія не буде впливати на навколишнє середовище і не буде вимагати евакуації населення. Це досить важливо підкреслити, і тому ця енергія – це справді стратегічне джерело енергії. На відміну від Сонця, де ми не маємо стінок і де температура десь близько 12 мільйонів градусів у центрі і лише там 5800-5900 на поверхні Сонця, якщо ми будемо спробувати це розробити в умовах
земних, то ми маємо побудувати якусь установку, якийсь реактор, який буде обмежений якимись стінками. Тому використовується принцип магнітного утримання плазми. Ви про це все потім почуєте вже більш детальніше в лекціях Дмитра Геннадійовича і в європейських, може, презентаціях. Зараз є дві концепції Токамак і Стелларатор. Так чи інакше, це тероїдальні системи. Одна суто імпульсна, інша стаціонарна. І так само ІТЕР – це є Токамак. А ось і ще одна річ, про яку я хочу сказати, це спільнота зазвичай вважає, що це якась мета, яка ще не досягнута. Так я показую установки, де вже були термоядерні реакції, ну, поряд із водневою бомбою, де це не керована. В керованому вигляді це було перше здійснено TFTR в Сполучених Штатах, де було 10 МВт термоядерної потужності в імпульсі 0,3 секунди. JET, про який вам будуть теж розказувати в європейській програмі, це Оксфорд, біля Оксфорда Каллен, це Joint European Torus. І в дейтерії тритієвій плазмі здійснена реакція 17 МВт і Q0,6, тобто 0,6 від того, що витрачено, вже виділилося в термоядерній потужності. Проблема тут зараз не в тому, щоб отримати більше кубу. Ось японці, наприклад, продемонстрували на GT60, що можна зробити 1,25, тобто вже і позитивний вихід. Проблема в тому, щоб зробити досить добре спроєктований інженерний реактор. Тому ІТЕР буде мати на меті 500 МВт електричної енергії, це вже порівняно з блоками атомної станції, але це вже буде енергія нового покоління термоядерна. І ось поряд з Токамаками в 2016 році був запуск найбільшого у світі надпровідного стелларатора Wendelstein 7X в Райсвальді, Німеччина. Ви бачите тут, як канцлер запускає цю машину. Це повага уряду до науки. Ви бачите, скільки журналістів було в контрол-рум при запуску. В центрі це професор Сибіла Гюнтер, директор Макс Планк інституту. І вже в першій зі компанії в 2016 році отримана плазма з температурою електронів до 100 мільйонів градусів, іонів 20 мільйонів градусів. Це вже значно вище, ніж є на Сонце. І в ітері буде саме так, близько 100 мільйонів градусів. Це дозволить знизити навантаження на стінку. І оці всі події, вони призвели до того, що Європа створила спільну європейську програму в рамках «Горизонт 2020». І в 17-му році, як я вже казав, Україна долучилася до цієї програми, яка використовується в консорціумі «Єврофьюжн». Поряд із цим у нас є партнери в усіх європейських країнах. Я ж повинен сказати, що Україна війшла туди, бенефіціаром є ХФТІ, це наш інститут, Харківський інститут фізики і технології. Але у нас є лінксотпаті, партнери наші, це університет Каразіна, це Львівська політехніка, це Тарас Шевченка університет, три університети. І ще два інститути НАН України, інститут ядерних досліджень, інститут теоретичної фізики імені Боголюбова. Ми підписали відповідну угоду і приймаємо участь як в наукових, так і в освітніх програмах. Ігор Олександрович вже згадував про Фузенет. Так ось університет Каразіна є саме учасником від України в освітній програмі Фузенет. І багато студентів мають змогу і відвідувати школи, і конференції, і так далі. І я хочу теж сказати, що, наприклад, ще один Токамак, про який сьогодні буде йти мова в міжнародній секції, Голем, ми вже залучені до цього Токамаку. Ви бачите тут на слайді, як студенти фізико-технічного факультету проводять керують роботою цього Токамака онлайн, тобто не просто залучення, а вони керують. Саме вони роблять ці постріли. Ви бачите тут схема пострілів, вигляд цього Токамака. Чехи тільки наблюдають. Ви бачите, в черзі поряд з Каразіна є Ейнховен університет, Белград, Падуя, Московський інженерно-фізичний інститут і таке інше. Тобто це досить серйозна річ, і вже цей голем Токамак, він має зазвичай освітню мету, але разом із тим, одною з метою цього Teachers Day є якраз популяризація цього напряму, бо наше людство якраз зараз на порозі цієї нової
нової ери, яка буде вимагати нашої теж якогось наукового супровіду. Це українські стелератори, щоб ви не думали, що тільки Європа має. Оце стелератори ураган 2М і ураган 3М, де ураган 3М плазма теж має температуру така, як в центрі Сонця. І це є наше підґрунтя вже українських досліджень, з якими ми війшли в цей Єврофюжн. Але щоб зберегти час, останній мій слайд – це плазма має не тільки складову енергетичну, плазма вже зараз використовується і в технологіях, і навіть зараз в боротьбі з коронавірусом є ці озонатори, які працюють як дезінфектори і стерилізатори. Також є стерилізація медичних інструментів, ви бачите тут нанесення різних покриттів. Це вже такі технологічні використання плазми. На цьому я завершу свою таку вступну частину. Дякую за увагу, і щоб зберегти час Дмитру Геннадійовичу, я, може, і на цьому буду закінчувати. Якщо будуть питання, то вже в третій частині я можу відповісти. Дуже всім дякую. Дякую, Ігоре Євгеновичу. Мені буцімто зрозуміло, це просто тому, що мені, може, і так було б це зрозуміло, але, значить, ми, тим не менш, працюємо за своїм графіком. Ви вдячний, що ви дотримались встановленого регламенту. І я тепер, прошу Дмитра Геннадійовича Салякова продовжити нашу зустріч. Ви маєте півгодинки. Будь ласка, Діма. Добрий день. Я буду докладывать, рассказывать на русском языке. Скажите, мы за это не будем ругать. Спасибо огромное. Видна ли презентация? Слышно меня? Видно меня? Так, все добре. Все добре, Дима. Да, тогда свой рассказ я решил назвать «Плазма своенравная, но прекрасная». Надеюсь, в ходе моего рассказа это будет понятно, почему она своенравная, но тем не менее она остается прекрасной. В первую очередь терминология, слово «плазма», она впервые была употреблена и использована в статье Ирвинга Вигнюра, вот здесь вот указана ссылочка, и она обозначает такой конгломерат заряженных частиц, отрицательно и положительно заряженных частиц, ионов и электронов, которые живут вместе в одном объеме. Как я уже сказал, плазма – это заряженные частицы, их достаточно много, заряженные частицы, положительно и отрицательно заряженные частицы. В целом это среда квазинейтральна, то есть общий заряд ионов и электронов он одинаковый. И встает вопрос, а чем же все-таки отличается просто газ от плазмы? И основное отличие заключается в том, что частицы в плазме, электроны и ионы живут коллективно. Если в обычном газе частицы узнают о своем соседе только в момент столкновения, то в плазме ионы знают о своих соседях, ионах и электронах, задолго до столкновения друг с другом. И вот этот факт определяет, в основном определяет уникальность этого образования, которое вот мы называем плазмой. Электрические и магнитные поля или их комбинация магнитных и электрических полей, они, конечно же, оказывают очень сильное влияние на плазму, которая состоит из заряженных частиц. Они могут вызывать появление как областей объемного заряда, могут вызывать генерацию электрических токов, которые протекают в среде, состоящей из заряженных частиц. И вот совокупность этих факторов обуславливает ряд специфических свойств плазменных образований. Я попытался классифицировать эту плазму по трем основным глобальным направлением, и, безусловно, это мой очень субъективный взгляд. Первое направление – это плазмостатика, когда плазма находится в каком-то объеме, и как целое она не движется. Частицы в ней двигаются, летают,
сталкиваются, живут своей жизнью коллективной, но в целом это образование находится в объеме и не движется. Второе направление – это плазмодинамика, когда плазма как целое начинает двигаться с достаточно высокими скоростями. При этом внутри потока плазмы частицы также живут своей жизнью, они сталкиваются, взаимодействуют и так далее. Примеры применения плазмостатики – это, безусловно, термоядерная энергетика, в первую очередь, к которой мы стремимся. Примеры применения плазмодинамики, например, это электрореактивные двигатели, которые с успехом ставятся на летательные аппараты, сейчас многими странами и используются в качестве двигателей коррекции. И третье направление, вот я его обозвал очень, извините за выражение, вульгарно, все подряд. И это название выпало из того, что объединить каким-либо словом различные плазменные технологии, различные процессы, которые происходящие в плазме, которые используются для различных технологических приложений, ну просто-напросто невозможно. Игорь Евгеньевич вот сказал несколько слов о применении плазмы, но это лишь очень-очень малая часть того, где плазма может быть использована. Приступая к разговору о термояде, к которому стремится плазменное сообщество, мировое плазменное сообщество, мне бы хотелось зацитировать советского академика Льва Андреевича Арцемовича, который в течение долгого времени руководил плазменными исследованиями в Советском Союзе. Он произнес следующую фразу. «Очень наивен тот человек, который полагает, что стена вокруг термояда где-то чуть-чуть ниже, чем в другом месте». Эту фразу он произнес тогда, когда ему принесли предложение об инерциальном термоядерном синтезе, но мы о нем говорить не будем, просто за неимением времени. И вообще попытаться охватить термоядерные исследования, которые проводятся уже на протяжении 50-70 лет, за полчаса невозможно. И это будет, то, что я буду говорить, это очень краткие, грубые мазки к очень сложной, в решении очень сложной многогранной проблемы. Термояд. Вот здесь вы видите картиночку, которая показывает изменение дефекта масс при изменении масс различных элементов. И правая часть этой картинки, когда раскалывается ядро, тяжелое ядро, и получается два более легких осколка, эта ветка уже реализована, и она прекрасно работает в обычных ядерных электростанциях. Но вы видите, что вот изменение дефекта масс, либо энергии связи в ядрах правой ветки очень слабо изменяется с массой ядра. А вот левая часть, когда можно опять-таки подняться вот в область максимальных энергий связи, вот здесь вот градиент очень большой, то есть можно получить очень большой выигрыш свободной энергии, если заставить слиться два ядра. И вот здесь вот рядышком я поместил красивую картинку с пикника, в котором многие из нас в разных пикниках, на шашлыках, в лесу мы участвовали, пили чай, который кипятили на костре. И эту картинку я поместил сюда с одной лишь целью. Вот пытаясь получить новые источники энергии, человечество сначала сжигало дрова, потом начало сжигать уголь, потом газ, нефть. В конечном итоге начало сжигать тяжелые элементы в ядерных реакторах. Заботиться вот о самом костре, но на удивление, какой бы вид топлива в котле, какой бы вид топлива вот мы не использовали, дальнейший шаг остается неизменным. Мы берем чайник, кипятим воду и дуем горячим паром на турбину. Вот, может быть, кому-то удастся пройти вот этот шаг от получения свободной энергии до розетки, минуя вот чайник с горячим паром.
Итак, термояд. Нам необходимо заставить слиться два ядра с тем, чтобы получить более тяжелый элемент и выделение свободной энергии. А слить два ядра очень сложно по одной простой причине, что они имеют одинаковый знак заряда. Это два положительных элемента, которые не хотят сливаться, они наоборот будут расталкиваться. Поэтому для того, чтобы решить термоядерную проблему, необходимо эти два ядра, этим двум ядрам придать достаточно большую энергию, которая позволит преодолеть кулоновский барьер столкновений, то есть нагреть плазму. Нужно обеспечить условия, чтобы она не разлетелась и не разбежалась далеко, то есть удержать. И в конечном итоге нужно подождать какое-то время, пока пройдет реакция. То есть вот три задачи – нагреть, подержать и ждать. Иногда вот эти три принципа называют принципами Олега Александровича Лаврентьева, харьковского ученого, который проработал всю свою жизнь в Харьковском физико-техническом институте и который по утверждению академика Сахарова Андрея Дмитриевича дал толчок термоядерным исследованиям в бывшем Советском Союзе. Вот первый шаг, который был сделан в термоядерном направлении, он был совершенно простым. Рассуждали очень просто. Плазма – это проводник. Если по проводнику пропускать ток, она нагреется. Если мы будем пропускать большой ток, она нагреется до нужных температур, и все будет замечательно. Частицы сольются, и мы получим термоядерную энергию. Взяли два электрода, анод, катод, начали пропускать большой ток, но оказалось, что плазма нагреваться не хочет, по крайней мере, до необходимых температур. Оказалось, что плазменный шнур, который образуется между двумя электродами, он не представляет из себя вот красивого цилиндрика, который здесь нарисован. Он начинает перетягиваться, изгибаться. То есть плазма в таких вот простых условиях не хочет жить спокойно и красиво. Вот здесь вот приведены фотографии поведения плазменного шнура в подобных системах. Мы видим вот их очень такой рваный и не очень красивый вид. Плазма сопротивляется тому, что над ней пытаются сделать. Тогда было предложено, и на первых же вот шагах термоядерных исследований оказалось, что даже был получен нейтронный выход, нейтронное излучение из плазменной установки. Этот нейтронный выход был получен в установках плазменного фокуса, который сейчас имеет, их называют по фамилии создателя этого типа установок. Это плазменные фокусы филипповского типа. Вот здесь вы видите фотографию этого замечательного ученого на фоне его детища плазменного фокуса. Но оказалось, что в этой плазменной системе энергетический спектр нейтронного излучения не термоядерный. Это нейтроны были получены в результате просто того, что частицы очень сильно ускорялись, взаимодействовали, но термоядерная реакция не поджигалась. На чем же стоит все-таки термоядерное исследование и вообще создание термоядерного реактора? Есть всего лишь навсего три кита, если говорить крупными мазками, на которых стоит эта проблема и как эта проблема решается. Первое, на чем мне хотелось бы обратить внимание, это то, что плазма состоит из заряженных частиц, и заряженные частицы охотно двигаются вдоль силовых линий магнитного поля и очень неохотно перескакивают с одной линии на другую. Перескочить они могут только в том случае, если испытают столкновение. Поэтому вот одни из первых систем, которые были предложены для решения проблемы управляемого термоядерного синтеза, это были системы с прямым магнитным полем. Второй кит, на котором стоит второй кит – это плазма, это среда диамагнитная, то есть она пытается уйти из области повышенного магнитного поля в область с пониженным магнитным полем. В идеальном случае в плазме магнитное поле должно было бы равняться нулю. И третий кит, на котором стоит эта проблема – это геометрия силовых линий магнитного поля, которая обуславливает равновесие плазменного образования. Вот если вы видите шарик, который помещен на вершину холмика магнитного поля,
И совершенно понятно, что этот шарик находится в состоянии неустойчивого равновесия. Достаточно что-либо, чему-либо произойти, рядышком этот шарик упадет. А если будет образована магнитная яма с магнитным полем меньшим, либо близким, либо равным нулю в плазме, но возрастающим во все стороны от плазмы, то тогда плазма может находиться в состоянии устойчивого равновесия. Подчеркиваю, может, а не обязательно. И вот это условие накладывает дополнительное ограничение на геометрию силовых линий магнитного поля. Они должны быть вот везде вдавлены в плазму, а не наоборот, плазма должна вытеснять магнитное поле. Если мы говорим о том, что плазму необходимо нагреть и поместить в какой-то объем, то этот объем называют ловушкой, где плазма может удерживаться. Вот все ловушки можно разбить на два крупных класса. Первый класс – это ловушки, где элементы, создающие магнитное поле, на что-то опираются, ну, грубо говоря, стоят на земле, либо к чему-то подвешены. И второй класс – это ловушки, где часть проводников, которые создают магнитную конфигурацию, они могут плавать в плазме, то есть они не имеют никакой материальной подставки или подпорки или подвески. А среди первого класса все ловушки можно разделить, опять же, на две большие группы. Первая – это открытые ловушки, у которых есть торцы, открытые торцы, и замкнутые ловушки по форму бублика, которые, опять же, можно классифицировать, вот открытые ловушки можно классифицировать по отношению к длине свободного пробега частиц, то есть расстояние, которое частица проходит между последующими соударениями. Это когда длина свободного пробега существенно превышает длину ловушки, либо наоборот. Данное условие накладывает определенное условие на концентрацию плазмы, которая заполняет ловушку. А среди замкнутых ловушек, опять же, два больших класса. Это системы, где магнитная конфигурация для удержания плазмы создается как внешними элементами магнитной системы, катушками либо какими-либо проводниками, а также с помощью тока, который протекает по плазме, и эта система получила название токамак, и бестоковые магнитные ловушки, где магнитная конфигурация, предназначенная для удержания плазмы, не требует создания в плазме специальных токов, образующих магнитную конфигурацию. Вот примером открытой ловушки является обычный или простой. Вот эти два слова нужно ставить не просто в кавычки, а в очень много кавычек, потому что на следующем слайде вы увидите, насколько это не очень простая система. Так вот, решили, давайте мы поместим плазму в магнитное поле, которое, ну, если не совсем равно нулю, но, по крайней мере, ослаблено по сравнению с торцами. В этом случае плазма может удерживаться, и частицы могут отражаться от магнитного зеркала, оставаясь какое-то время в объеме удержания, но кривизна силовых линий магнитного поля не благоприятствует устойчивому равновесию плазмы, а также есть открытые торцы, через которые плазма может покидать объем удержания достаточно эффективно. Это пробкотрон, который лежит в основе всех открытых ловушек. И пример вот газодинамической ловушки, схема этой ловушки представлена здесь, вот такая вот картиночка. Мы даже из схемы видим, что это не очень маленькая и не очень простая система, которая включает в себя как системы нагрева плазмы, так и элементы создания магнитного поля. И вот так вот в реальности выглядит газодинамическая ловушка, которая до настоящего времени работает, один из ее прототипов, до настоящего времени работает в Сибирском отделении Академии наук Российской Федерации в городе Новосибирске, в Академгородке. И там проводятся исследования и получены весьма
приличные результаты по нагреву и удержанию плазмы. Как вот я уже говорил, в пробкотроне геометрия силовых линий не очень благоприятствует равновесному состоянию плазмы. Для того, чтобы изменить эту ситуацию и в конечном итоге добиться того, чтобы плазма находилась в области, где магнитное поле близко к нулю, было предложено изменить геометрию магнитного поля и построить вот такую вот ловушечку, которая представляет из себя две катушки, либо набор многих катушек, токи в которых текут в противоположных направлениях. Тем самым мы получаем область, где магнитное поле весьма и весьма близко к нулю, а вот в простой конфигурации есть точка, где магнитное поле вообще равно нулю. Тем самым мы создаем условия, предпосылки для того, чтобы плазма находилась в устойчивом равновесии, но решив одну задачу равновесия, мы получили другую проблему, связанную вот с радиальными щелями, через которые плазма может также вытекать. Вот решение проблемы с радиальными щелями, через которую плазма может вытекать, было предложено Олегом Александровичем Лаврентьевым и сформулировано в его концепции электромагнитного удержания плазмы. И этот человек, он долгие годы, несколько десятилетий проработал вот в Харьковском физико-техническом институте, создал целую плеяду ловушек, электромагнитных ловушек, часть из которых вот фотографии представлены здесь. Очень физичные, очень красивые плазменные системы, на которых были получены результаты, близкие к классическим. В частности, потери плазмы поперек магнитного поля были близки к классическим потерям за счет столкновений. Если у вас будет время, вот постарайтесь найти в интернете книгу, которая называется «Все началось с солдата», автор Олег Александрович Лаврентьев. Это автобиографическая книга. Она, безусловно, во многом субъективна, но там описывается история зарождения плазменных исследований в Советском Союзе и приведены документы, которые подтверждают его авторство и его первенство в формулировке проблемы, вообще вот формулировки проблем термоядерного, решения проблемы термоядерного синтеза. Что бы мы ни делали с открытыми ловушками, вот по типу пробкотрона, газодинамической ловушки или ловушек Лаврентьева, но так или иначе потери вдоль оси системы, они никуда не исчезали, они оставались. И для того, чтобы попытаться избавиться от осевых потерь, то есть потерь вдоль оси системы, было предложено поступить очень просто. Давайте мы этот соленоид закрутим в бублик, сделаем тором. И концепция вот такой магнитной ловушки, такого устройства для удержания плазмы была предложена Игорем Евгеньевичем Тамом и Андреем Дмитриевичем Сахаровым вот в 50-х годах прошлого столетия. И, как я уже говорил, Андрей Дмитриевич Сахаров, он действительно подтвердил, что толчком к этим работам было предложение Лаврентьева. Термин «токамак» был предложен Игорем Николаевичем Головиным. И для того, чтобы эффективно удерживать плазму в таком вот бублике, необходимо было для создания удерживающей магнитной конфигурации в плазме пропускать электрический ток. То есть токамак — это по большому счету трансформатор, где плазма является вторичной обмоткой трансформатора. Вот здесь представлен один из первых работающих токамаков, созданных в Советском Союзе, токамак ТМ-3. Ну, он уже разобран, конечно, он уже не работает. Но вот эволюция токамаков во всем мире, вот о ней можно судить из этого слайда. Вот здесь вот токамак Т3, советская разработка, токамак JET, который работает до сих пор, а может быть, его уже остановили, и строящийся ИТР. Вот вы можете видеть масштабы изменения размеров данных установок, и вот ИТР — это вот что-то вообще невероятное, высотой 30 метров. Говоря о токамаках,
мне хотелось бы вот обратить ваше внимание на одну цифру, которую я здесь выделил красным, что в Этере энергия магнитного поля, которая заключена в объеме удержания, составляет приблизительно 10 в 11, 10 в 12 джоулей. Но это какая-то страшная цифра, 10 в 11, 10 в 12 джоулей, и при этом из этой огромной величины энергии полезно используется всего лишь несколько процентов, 3, 5, 7% не более. Все остальное – это непроизводительные траты. Ну, мне лично жалко тратить огромную энергию непроизводительно. Но, тем не менее, Токамак, вот ИТР сейчас строится, должен быть скоро построен, и должно быть показано, что возможен поджиг самоподдерживающейся термоядерной реакции. Токи, протекающие в плазме, это далеко не всегда хорошо, по одной простой причине, что взаимодействие с магнитным полем, которое существует в плазме, возникают силы, которые заставляют плазму двигаться как целое. В токамаке есть такое явление, как срыв тока. И ряд установок, они являются срывными. То есть в какой-то момент в плазме что-то происходит, и весь плазменный шнур, в котором накоплена достаточно большая энергия, выбрасывается за очень короткое время локализованно на стенке вакуумной камеры. Есть даже установки, где просто плазма прожгла дырку в вакуумной камере. Поэтому вот для того, чтобы избежать необходимости пропускать ток для того, чтобы создать магнитную конфигурацию, которая удерживает плазму, Спицером, американский ученый, была предложена концепция стелларатора. Она была предложена, суть ее заключается в том, что магнитная конфигурация для удержания плазмы не требует токов, протекающих по плазме, а она создается с помощью проводников, которые специальным образом, хитрым образом навиты на тор. И тогда создается магнитная конфигурация, которая позволяет удерживать плазму. Вот в настоящее время создан, запущен и уже начал работать, и Игорь Евгеньевич упоминал, крупнейший стелларатор Венберштейн 7 или 7AX в Германии. И вот здесь вот вы можете видеть картинку плазменного шнура. Это далеко не просто круглый бублик. Вот, это достаточно сложная геометрия плазменного шнура. И вот вакуумная камера с элементами магнитной системы, тоже достаточно непростыми, но они вот работают, и уже первые эксперименты, первая плазма получена. Говоря о стеллараторах и говоря о развитии термоядерных исследований, мне как сотруднику Харьковского физико-технического института нельзя пройти мимо фамилии Алексин, Виталия Федоровича Алексина. Это человек, который предложил изменить немножко стелларатерную конфигурацию магнитных полей и предложил концепцию торсотронной магнитной конфигурации, которую в некоторых странах называют гелиотронной, но, по крайней мере, это человек, который внес огромный ощутимый вклад в развитие систем, предназначенных для удержания горячей термоядерной плазмы. И второй человек, который, по крайней мере, оставил не только огромный след в физике плазмы, в мировой физике плазмы, но и также человек, с которым мне посчастливилось работать многие годы достаточно тесно, это Алексей Иванович Морозов, профессор института Курчатова, института атомной энергии. Это человек, который предложил концепцию ловушек под общим названием Галатеи, которые предполагают
создание магнитных конфигураций с помощью проводников, которые плавают в плазме, то есть подвешены на магнитном поле, на внешнем магнитном поле и не имеют связи ни с какими-либо опорами, ни с какими-либо подвесками. И это важно, важно потому, что в данных конфигурациях можно избежать возникновения как осевых потерь плазмы, которые имеют место в открытых ловушках, так и радиальных потерь плазмы, которые имеют место в ловушках типа лаврентьевских, и при этом обеспечить использование магнитного поля, коэффициент использования магнитного поля, не проценты, а ну, практически 100%, когда в плазме магнитное поле равно нулю, и магнитное поле используется лишь как забор, который окружает плазменное образование. Впервые вот Алексей Иванович Морозов высказал идею самого простого плазменного устройства для реализации термоядерной реакции, и он назвал это пролитотроном. Он сказал, что давайте, знаете что, раз частицы хорошо двигаются вдоль силовых линий и плохо поперек, давайте мы сделаем длиннючий соленоид. Ну, оценка длины такой установки, она должна быть ну, больше 100 километров, 300-400 километров. И это предложение было сделано в 60-х годах прошлого столетия. Конечно, такие гигантские на тот момент размеры установки пугали всех, но, с другой стороны, в Советском Союзе были построены газопроводы Уренгой, Помары, Ужгород, которые тысячи километров длиной, и ни у кого это не вызывало шок. Но поэтому это вот скорее техническая задача, длина установки. А принципиальной задачей, принципиальным вопросом, почему вот не пошли по этому пути, вообще не рассматривали даже такие установки, это то, что не было устройств, которые бы позволили заполнить этот соленоид плазмой, которая несла бы в себе уже большую энергию. Так, у меня что, время закончилось? Одна да, Дима. Еще. Да? Да. Выводы. Выводы. Что бы мы ни делали, но в каждой ситуации плазменная среда демонстрирует свой особенный характер. Но если нам удастся создать комфортные условия для его существования, она с огромной благодарностью ответит и преподнесет очень много сюрпризов в виде потрясающих по своей красоте эффектов и удивительных по своим значениям параметров. Так, спасибо, Дмитрий Геннадьевич. Мы не аплодируем, а значит, переходим дальше. И я обращаюсь ко всем коллегам, до всех, кто до нас приєднався. У мене написано, що з нас має бути 20 осіб. Ось я їх бачу 5 на 4. Чудово. А тільки, будь ласка, увімкніть відео, щоб вас було видно, і Юля зараз зробить фотографію. Так. Ага. Пане Василю. Ага, Наташенька. Так, Ілля Маркович, там, видимо, в невесомості знаходиться. Значить, да. Будь ласка, Юлія Зарянська. Значить, всі. Ксюша Мінакова тільки що виходила, щось говорила. Значить, будь ласка, ну тут єдина проблема, що можна ж увімкнути Zoom і піти пити каву, і тоді всіх нас всіх і немає. Ну, не знаю, Юля, давайте так, як є, а тоді, може, ще раз колись спробуємо, бо... Так, давайте хоч так. Ж. Все? Раз, зробили? Два, три. Так, посміхаємось. Три. Добре. Добре. І продовжуємо. Тепер я беру собі слово. Значить, мені доручили зробити таку справу. Значить, колеги, вони в Європі, ті, які задумали все цей захід, вони вирішили, що вони
зможуть швиденько зробити підручник для школярів з фізики плазми та термоядерного синтезу. І думали, що зроблять до червня, і не зробили. Думали, що зроблять до жовтня, але я ще поки що його не бачу. Ну, ми їм там трішечки підказували, ну, але вони, мабуть, як ось це казав Дмитро Геннадійович, намагаються всю історію 50, ну, понад, мабуть, там 70 років вмістити на якимось там 40-50 сторінок, що неможливо. І вони там, значить, вагаються, що ж викинути. Так чи інакше, вони це якось зроблять, а я буцімто мусив сьогодні презентувати вам той підручник, якого ще нема. Ну, то справа така, значить, що його нема, але ж він таки колись буде, і щойно він буде, ми вам його розішлемо, і я маю зробити презентацію про те, що воно таке буде, що ми вам колись, як нам пишуть, найближчим часом розішлемо. Значить, це будуть якісь методичні матеріали про термоядерний синтез. Ну, тут більше нічого немає. Так, і що? Хвилинку. Так. Ну. Ага, пішло. Ну, ось ви бачите, значить, термоядерний цей реактор ITER. І, як ви бачите, дійсно, щоб його побудувати, треба застосувати багато наукових знань фізичних, а також різних інженерних концепцій. Тут є магнітні поля, отже, це магнетизм. Тут треба буде гріти, з одного боку плазму гріти, а з іншого боку, щоб це тепло не розтопило наші магнітні системи, тобто і десь намагатися зробити високу теплопровідність, а десь навпаки теплоізолювати. Зрозуміло, що там, де будуть взаємодія плазми з речовиною, це отут внизу на дивертерах, то там повністю виступає атомна структура речовини. Для того, щоб там була плазма, треба буде відкачувати. От стоять, значить, насоси, які підтримують високий вакуум всередині. Значить, з плазми пре насправді все, не лише видимо світла, а в усьому діапазоні. Оце системи накачки, і відповідно, значить, мають бути розуміння, що таке електромагнітні хвилі, якими гріють плазму. Ну і, звичайно, всю цю систему треба якось контролювати, ці параметри плазми вимірювати і ними керувати. Значить, ну, дійсно, все, з цієї точки зору термояд є таким, що його можна казати, що він на передньому краї науки. І тепер, завдяки новим технологіям, ми можемо, значить, дивитися, як це відбувається, як будується ITER, як він почне працювати. І ми маємо готувати для них кадри, ну, не ми для них, а ми для термояду, і все людство буде цим займатися, і ми можемо до того приєднатися. Ми не зобов'язані, але маємо таку можливість. І оскільки все одно, так чи інакше, в школі ви вчите дітей якось долучатися і робити якісь наукові задачі, чи просто задачі розв'язувати з фізики, чи на турнірах юних фізиків, чи якісь проекти робити, і наука починається в школі, то ми намагаємось тепер і термояд теж розпочати зі школи. Значить, яка буде, що я сьогодні мусив вам розповісти? Розповісти, який це буде матеріал, як він буде структурований, чому саме так вибраний, і надати посилання. Значить, зрештою, коли буде той самий підручник, що я про нього казав, то вони намагаються зробити, хлопці, так, щоб це був урок під ключ. І в цілому там буде 5 модулів чи 5 розділів. Значить, будуть всі уроки розподілені по таких модулях: основи термояда, історія термояда, термоядерні технології, термоядерні матеріали і термоядерний контекст, ну, тобто, як ми збираємось застосовувати термояд для вирішення енергетичної проблеми. В кожному розділі буде вказано ті навчальні цілі, які він переслідує. От, зокрема, в першому розділі будуть такі цілі. Значить, учень має, значить, внаслідок вивчення розуміти зв'язок між змінами клімату та енергетичними проблемами, пояснити різницю між поділом
який має місце в атомній електростанції, синтезом, який буде в термоядерному реакторі, вміти складати рівняння термоядерних реакцій, вміти пояснити, що таке плазма, і розуміти основи магнітного утримання плазми. В кожному розділі будуть такі елементи. Будуть поради для вчителів, будуть слайди для презентації, буде текст для школярів і будуть задачі. Ну, значить, що буде для школярів? Ну, знову таки, ну, більш, на мій погляд, менш воно так нормально методично складено, тобто будуть встановлені навчальні цілі, буде поданий текст, будуть подані ілюстрації. Вони передбачають, що ви бачите, кожен розділ буде до 10 сторінок, то в цілому до 50, будуть задачі і буде рекомендована література. Значить, те, що стосується вчителів, то розділ, де буде адресований вчителям, так само там будуть визначені навчальні цілі, будуть наведено перелік використаних законів, значить, тих, які тут прямо використовуються або якось можуть бути сюди залучені, будуть написані вже плани уроків, і будуть цікаві посилання, і будуть вам дані розв'язки задач. Значить, ну, план уроку, я, на жаль, не можу сказати, що я фахівець, значить, ну, тим не менш, вони будуть пропонувати уроки коротенькі, ну, тобто, я розумію, це частина уроку, або повен урок, ну, вони пишуть годину, ну, ми всім розуміємо, значить, 45 хвилин. І будуть кілька варіантів комбінації цих модулів для того, щоб ми робили кілька уроків тривалістю одну годину. Але і в них, насправді, коли кажуть, що є якісь європейські стандарти, то ніяких стандартів немає. Кожна країна, кожен кантон, кожна земля, вони по-своєму ведуть політику в галузі освіти, тому зрозуміло, що так і в нас є школи спеціалізовані, школи загальні, школи філологічні і таке інше. Тому тут передбачається, що зміст цих уроків буде такий, що можна буде комбінувати і залежно від яких ви конкретні маєте умови, робити кілька уроків або просто коротенькі огляди по 15-30 хвилин. Значить, там так само буде вказано, значить, теми. Ви бачите, значить, ось для розділу 1 основні основи термоядів. Тим не менш, ми бачимо, що в цьому розділі буде застосовано і ті розділи, які стосуються атомної фізики, і електрики, і магнетизму, ну, а так само закони ідеального газу. Слайди. Значить, ну, слайди, зрозуміло, вони дадуть вам можливість візуалізувати ваші навчальні матеріали, використовувати їх під час уроків. Значить, вони обіцяють, що це будуть ілюстрації високої якості, ну, які ви, власне, насправді для того, щоб робити презентацію на уроки, завжди можете то якось знизити. От, а також будуть надані відео і посилання. Ну, я так розумію, що самі відео пересилати ніхто не збирається, просто вони будуть виставлені на сайті Eurofusion, а вам буде надано посилання. Ну і зрозуміло, вони підкреслюють, що немає тут ніяких жорстких умов, вам будуть надані можливості, а що ви з тим робитимете, то на ваш розсуд. От тут є кілька прикладів про термоядерні технології. Чи теми, от ви бачите, теми токамак як великий трансформатор, способи нагрівання плазми, вакуумна камера, кріостат, магнітна діагностика. От про трансформатор. Значить, от ми бачимо трансформатор, я тут більш-менш де зміг переклав, але оскільки це просто рисунок, то, значить, але слово трансформер прочитають будь-хто, і зрозуміло, ось первинна обмотка і, значить, вторинна. Первинна, значить, те, що ми керуємо реактором, а вторинна – це, власне, плазма. Або більш конкретно, ось, значить, цей трансформатор, а ось вона плазма у вигляді бубліка. Значить, що стосується нагрівання, то, значить, ну, теж всім відома формула, значить, кільце і плазма, значить, як провідник. Ну, але вже сьогодні казали, що насправді з температурою опір там сильно падає. От. Нагрівання плазми електромагнітними хвилями. Ну, це один з способів нагрівання плазми, досить ефективний. Ну, і проводиться для дітей аналог, що, будь ласка, аналогія.
Ми маємо мікрохвильовку, де їжу гріють електромагнітними хвилями. Ну, приблизно так само гріють і плазму в токамаках і стелераторах, для чого є антена, яка при електромагнітні хвилі. І якщо частоти є прийнятними для електронів, то гріють електрони. Якщо гріють це частоти близько іонної циклотронної частоти, то гріють іони. Але вони все одно між собою обмінюються енергією і зрештою це приводить до того, що температури вирівнюються. Значить, інший спосіб нагрівання плазми теж досить простий. В плазму вприскують нейтрали швидкі. От. Ну, це схоже на те, як у нас на, бачите, стоїть кулька, всі вони нерухомі. Якщо в одну вдарити, вона розштовхує решту і починається якийсь рух в цілому. Так само і в плазмі. Єдина проблема полягає в тому, що плазма – це ж заряджені частинки, а заряджені частинки напустити до плазми досить важко через те, що вони мають пройти поперек магнітного поля, а вони вже про це згадували, не лізуть поперек магнітного поля. Тому, значить, треба брати, вприскувати, інжектувати нейтральні частинки. Але разом з тим, значить, нейтральні частинки нам хто знає, як прискорювати. Тому там є відповідна схема. Тобто спочатку створюється плазма, тоді, значить, з неї заряджені частинки прискорюються, потім цим іонам додають електронів, вони нейтралізуються, і вже в нейтральному вигляді вони влітають в плазму. А ну, тут, власне, це і написано. Створення, прискорення, нейтралізація, інжекція. Значить, вакуум. Ну, значить, вакуум там має бути досить значним, тому є системи відкачки і системи, які детектують, яка там, ну, вимірюють, який там тиск, який там вакуум, і підтримують цей вакуум. Ну, тут для масштабу, тут людину намалювали. От. Крім того, нам потрібен кріостат. Ну, йдеться про те, що ці ж котушки, там шалені струми гуляють. Ну, ви відчули, які там, значить, тесли мають створюватись. То це тушки, катушки просто шалені. І, відповідно, струми. Тому, якщо просто так, то вони будуть грітися. Отже, роблять надпровідні котушки, але щоб вони були надпровідними, значить, має бути що-небудь там кілька кельвінів. От. Тому має бути кріостат, який тримає ці низькі температури. І магнітна діагностика. Значить, дуже різноманітна, різні варіанти. Значить, діагностика, яка дає можливість детектувати струм електричний в плазмі, значить, який дає тороїдальний магнітний потік, який дозволяє просто контролювати положення, розташування плазми, можна вимірювати напругу в контурі і слідкувати за вихровими струмами, які теж там наявні і можуть вносити свій внесок, впливати на поведінку плазми в цілому. Значить, в кожному розділі тексту для школярів буде пояснювальний текст, ілюстрації, цікаве посилання та рекомендована література. От, наприклад, в першому розділі, значить, знов таки, навчальні цілі, проблеми з енергетикою в світі, що таке ядерні реакції, плазма як четвертий стан речовини, значить, як поводяться заряджені частинки в магнітному полі, ну і рекомендована література для тих, хто зацікавився і хоче поглибити свої знання в цьому напрямку. Значить, в кожному розділі є завдання для школярів і розв'язки до цих задач в порадах для вчителів. Ну, от, наприклад, тут наведено в розділі 2 «Історія термояду» є така задача, значить, про те, значить, що ми знаємо масу водню і знаємо масу гелію, і коли зливаються 4 протони і утворюється один атом гелія, як це відбувається в основному на Сонці, то, значить, треба порахувати, яка при цьому виділяється енергія. Ну, іншими словами, слід порахувати дефект мас. Я переконаний, що такі задачі у вас є в курсі з атомної фізики, але тим не менш вони мають безпосереднє відношення до термояду, і в цьому місці такі задачі нагадують. В кожному розділі будуть посилання на наявні на тепер ресурси. Ну от, причому вони підбирали різні варіанти. Бачите, тут є і гра, значить, і просто відео, і завдання,
і значить, задача, в якій слід щось порахувати. Для тих, хто має вже навички роботи з комп'ютером, значить, є урок про різницю між поділом і синтезом, ну і є посилання на підручник. Значить, там, на, повторюю, на сайті FuseNet є репозиторій, в якому містяться всі ці матеріали, ну, будуть розміщені ці матеріали, і де можна буде їх... Значить, сам підручник ми розійшлим, а очевидно, що всі ці дуже великі за обсягом там відео і щось таке, це треба буде, вам буде надано можливість увійти, скачати. Причому, я так розумію, що більшість цих ресурсів будуть у відкритому доступі, і можна буде, ну, не обов'язково на комп'ютер собі все заганяти, а можна буде, коли вам треба, значить, все прийти і взяти. Ось, безкоштовні для вчителів. Ну, зрозуміло, ще вам гроші за це платити, вигадали таке. Значить, відео обіцяли, як приклад, ну, поки що таке не маємо. От, і практикум, ну, я не можу похвалитись, що в усіх школах, де я був, є 3D-принтер, але в деяких я бачив, і в разі, якщо є така можливість, то от буде посилання, як це зробити. Значить, можна буде увійти за посиланням, там буде інструкція, і можуть діти по цим позабавлятись. Значить, ну, я переходжу до висновки. Значить, що я мусив сьогодні зробити, і, здається, навіть вже зробив. Значить, я показав вам, що буде, який матеріал вам буде надіслано, що буде в тому підручнику, який ми вам надішлем. Обіцяють, що це будуть уроки вже фактично готові під ключ, але разом із тим, ви, звичайно, вільні в тому, щоб творчо з тим працювати і застосовувати окремі елементи, а дещо, що самі маєте, і, напевне, багато з вас має і не гірше, значить, використовувати так, як ви завжди це зробили. Що я ще мушу сказати, що автори просили зворотній зв'язок. Це означає, що вам колись, потім, не сьогодні, буде надішлено, значить, якийсь з перелік питань, і вони проситимуть вас щось відповісти, як ви, що, ну, я не знаю, що там буде, ну, і мені надішлють, і я щось напишу. В принципі, велика мета полягає в тому, щоб зорієнтувати дітей на працевлаштування в галузі термоядерної енергетики і почати це, значить, орієнтацію від середньої школи. Це, ще раз, це не йдеться про те, що, значить, Бантустан під назвою Україна, значить, збираються звідти і звідси і надалі викачувати наших дітей. Значить, вони це роблять, сьогодні працюють вчителі фактично з усіх європейських країн. Значить, там так само фізику мало хто хоче вчити і мало хто вміє навчити фізиці. В школах такі самі проблеми, як у нас з фізикою. Ну, не такі, ну, є. От. Тому, значить, вони орієнтуються і на свої школи, але наших дітей теж будуть раді бачити. Ну, вони хочуть, щоб ці вчителі, які більш-менш охоче використовують ці матеріали і кажуть про фізику плазми та керованого термоядерного синтезу, об'єднати цих всіх вчителів в якесь міжнародне товариство. Ну, я ще не знаю, як це буде виглядати, але мета в них така, чи задум в них такий. Є, ну, дай їм Боже, ми не будемо опиратися, але поки що я про це нічого конкретного сказати не можу. В мене на сьогодні все, я навіть не сподівався, ну, да, я, мабуть, хвилювався, дуже поспішав, і, значить, що тут є ще додаткові матеріали, якби так, то можна було б ще й про них поспілкуватися, але, значить, насправді я вже закінчив. Так, хотів сказати, які є питання, значить, але... Давайте я ще що хотів сказати і можу сказати, ось який є такий час, трішечки лишилось. Значить, дивіться, ми з Юлією розмовляли з керівниками всього цього дійства в Брюсселі, і йшлося про те, що вони нам, ну, нам це мені і Юлі, надішлють сертифікати, ми їх заповнимо в належний спосіб, ну, і розішлемо в електронний вигляд і розійшлимо тверді копії по школам
ну, як сертифікат, який підтверджує вашу участь в цьому заході, якщо це вам потрібно, звичайно. Ну, ми розійшли будь-що, а там, що ви з тим робитиме сертифікатами, то ваша справа. Отже, ми на сьогодні, я на сьогодні точно завершив. Стоп-шари. Значить, давайте ми спробуємо ще раз, може зробити ще одне фото, і підемо на перерву, і о 17:30 я прошу вас приєднати, о 16:30 приєднатись до загальноєвропейського дня, значить, подивитись, там буде ж, вже казали, і Галєм, і Джет, і Ітер, от, а о 17:40 ми всі, ну, тобто я, Дмитро Геннадійович і Ігор Євгенійович, ми спробуємо відповісти на ті питання, які ви нам, о, нас уже набагато більше, бачу Марину Олександрівну, дуже радий, і, значить, і Ксюша, тільки улыбалась, куди, не прячься від мене, пожалуйста, так, ну, Юлінька, давай. У мене камера не стаціонарна. А, ну, ну, тим не менш. Приходиться їх гуляти везде. Так. Ну що, готові? Ну, давайте. Раз, два, три. Добре. Дякую. Дякую. Значить, о 16:30 зустрічаємось на спільній зустрічі на європейському, там на посиланні, яке на європейський був день. Дякую. Радий всіх був бачити, бо було б шкода, якби, значить, я просто в монітор спілкувався, і ніхто мене не чув. Може, я маячню верс? Ну, то така справа. Добре. Так, значить, так. І ще нагадуємо, що о 17:40 – це додаткова сесія, знову ж таки, місцева, для відповідей на ваші запитання. Це те ж саме посилання, за яким ви приєдналися до цієї сесії. То звідси можна, мабуть, і не виходити, да? Щоб потім, ну, не входити. Мабуть, так, так. Добре. Тож, дякую, ну, це кожен робить на ваш розсуд. Якщо машина качає, значить, ти зробіть. Добре, побачимось. Якщо кого-то дійсно цікавить книга Лаврентьєва «Сумачного солдата», можете обращатися, я знайшов в інтернеті. Добре. А, і куди, а куди обращатися, Валерій Олександрович? Оргкомітет знає. А, добре, добре, це правда. У нас є зв'язок з вами. Ну, добре, продовжуємо.